глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Вибори у Молдові 20 жовтня. Кремль почав операцію із дестабілізації Молдови. Глава Генерального інспекторату поліції Молдови заявив, що Україна намагалась незаконно провести понад 20 мільйонів леїв. Ми отримали інформацію про спроби провести контрабандою кошти. ВО голови прокуратури з особливих справ та організованої злочинності Віктор Фортуни продемонстрував відео, де зафіксовано вилучення під час обшуків гроші та атрибутика з логотипами нещодавно сформованого у Москві блоку прокремлівської опозиції «Перемога Вікторія». Гроші перевозили кур'єри старшого віку, які отримували за свої послуги від 300 до 500 євро. Частина кур'єрів встигла передати гроші адресатам прямо в будівлі міжнародного аеропорту Кишинева. За словами Фортуни, в аеропорту пройшло 135 обшуків і ще 26 провели по різних адресах в країні. У той же час румунська армія заходить на територію Молдови, аби втрутитись в разі необхідності. Передіть озброєні та з технікою аеродроми захоплено і під контролем. Понад 100 танків уже перейшли на місцях розташування. Санду готується відбити Придністров'я. ЄС не дасть Росії нового важелю впливу. Понад 70 тисяч румунських солдат готові до бою. Заступник прем'єр-міністра Молдови Олег Серебіян вважає, що хвиля фейкових повідомлень про мінування важливих об'єктів України, як і заява представників Придністров'я про бажання воз'єднатись з Росією, можуть бути прелюдією до військової операції РФ. Як повідомляє «Європейська правда», таку думку Серебіян висловив в інтерв'ю The Times. Видання нагадало, що так званий міністр закордонних справ Придністров'я Віталій Ігнатів заявив про наміри входження невизнаної республіки до складу Росії, що збіглися з початком хвиль повідомлень про нібито мінування. Це явна провокація. Ідея, що вони, Придністров'я, повинні бути незалежними, давня, але те, що вони мають приєднатись до Росії, було неочікуваним. Це вони вперше таке сказали. Війна в Україні означає, що ми непокоїмо, що йдеться не просто про заяву, а про свого роду прелюдію до операції в Молдові, сказав заступник глави уряду Молдови. Він додав, що Молдова зробить все, щоб уникнути військової конфронтації, але це не на 100% залежить від Кишинева. Ми були здивовані, деякі місцеві політики в останні кілька тижнів були напружені. Ми стурбовані, що певна синергія між мінуваннями, новою риторикою з Гагаузія і більш агресивною риторикою з Тирасполя. Ми вважаємо, що між ними є зв'язок, додав Серебрян. Молдова – нейтральна країна, тож на її території не повинно бути іноземних військових. У пріоритеті виведення російських сил, зазначив Серебрян. Тим не менше, Молдова звернеться за допомогою до Румунії, якщо конфлікт в Україні пошириться на її території. Про це заявила президентка Майя Санду. Ми стурбовані, ми розглядаємо найпесимістичніші сценарії. Відповідно, ми готуємось до всіх сценаріїв. І в ситуації, коли Росія спробує напасти на Молдову, ми, очевидно, будемо просити допомоги, сказала вона. Ми залишаємось найближчими до Республіки Молдова і не покидаємо вас, незалежно від сценарію, в якому ми всі опинимось внаслідок цієї злощасної війни, яку розв'язала Росія проти України. Додав зі свого боку Клаус Йоганіс. Зазначимо, що з цього приводу піднялась неабияка істерика в Гіркіна, який заявив, що Придністровський гарнізон окупантів довго не протримається, і декілька десантно-штурмових груп та невеликий румунський контингент розіб'є окупантів за декілька днів. Румунія постепенно вводит в Молдавию непосредственную сферу своих военных интересов. Фактически осуществляется скрытая оккупация соседнего государства, истерит Гиркин. В штабах армии Молдовы на ключевых должностях, а также в комендантских ротах вместо местных офицеров служат военные из Румынии. Кроме того, идет спешное создание складов с натовской формой и обувью, а также с разного рода дополнительными военными снаряжениями западного блока, говорит пропагандист. При этом, как считает Стрелков, речь пока не ведется о складировании оружия, поскольку румыны планируют доставить в Молдавию вооружение в ходе полноценной военной операции, и мы більш ніж впевнені, що операція буде успішна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.